Продовжуємо обговорення бюджетного процесу. Тепер з представником опозиції Юрій Бойко, гість «Подробиць тижня». Юрій Анатолійович, вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Юрій Анатолійович, дивіться, якщо раніше коаліція ухвалювала бюджет за одну ніч, завжди це виправдовували тим, що рік закінчується, у новий рік ми не можемо увійти без бюджету, буде колапс, тому будемо працювати до ранку. Зараз листопад. Могли попрацювати якісно, все обговорити. Чому ми знову побачили оце нічне шоу у Верховній Раді? І як ви взагалі оцінюєте оцей бюджетний процес цього року? Ну, ви знаєте, що вночі ж краще красти. І цей бюджет... Я не краду, я не знаю. Так, да, вони обікрали все населення країни. Я абсолютно свідомо і чітко це кажу, тому що я зараз покажу, що сталося у людей після прийняття цього бюджету, який штовхає людей до подальшої бідності. От чому? Навіть при першому читанні, коли зайшов тільки проект бюджету, ми були категорично проти, я сказав, що ми ніколи за нього не проголосуємо. Я покажу перший слайд. Збільшення соціальних виплат на 5%, при тому, що навіть офіційний рівень інфляції 7,4%. Це означає де-факто, що інфляція і ціни з'їдять соціальні виплати. Де-факто будуть менше соціальні виплати. Далі. Субсидії на газ. Болюча тема. Болюча тема. Все суспільство сьогодні вимагає справедливих цін на газ, справедливих субсидій. У 2018 році 71 мільярд. У 2019 закладається в бюджет 55 мільярдів, при тому, що ціна газу зростає на 23% до 8 тисяч гривень. Тобто люди будуть змушені сплачувати більше грошей за комунальні послуги. А друга сторона, при всьому цьому, тому що людей практично роблять біднякам, жебраками, збільшуються виплати на силові структури. В першому читанні бюджет 15 мільярдів плюсом, причому це не армія, це прокуратура, суди, СБУ, а в другому читанні ще додали 3 мільярди. І я покажу просто, як веде себе уряд. От за 5 років, з 2013 до 2019, в 6,5 разів збільшив уряд витрати на своє утримання, Кабінет міністрів. Покажіть мені, будь ласка, соціальну сферу, в якої за 5 років збільшилось фінансування в 6 разів. Немає. Тобто бюджет поліцейської держави з бідним населенням обідрали всіх, пенсіонерів, всі соціально незахищені верстви населення. Пенсіонерів, матері, діти, всі постраждали. При цьому, для того, щоб проштовхнути бюджет, виділили 4,9 мільярда гривень на, скажімо, прямо на подкуп мажоритарників і груп, які голосували за цей бюджет. Це так звані місцеві програми інфраструктурного розвитку. Насправді це фінансування мажоритарників. Передвиборчу кампанію. Передвиборчу кампанію. Президент себе виділив мільярд гривень на фінансування з власної президентської кампанії. Так що це таке? Зрозуміло, що це треба було робити вночі, щоб люди цього не побачили, і вони спокійно обідрали всю країну. Так сталося. І я вважаю, що всі ті, хто проголосував за бюджет бідності, який сьогодні вночі був прийнятий, всі вони є зрадниками на громадян України. Всі вони штовхають країну в бідність. Чи не забули про отримувачів субсидій? Просто перед прийняттям, перед другим читанням, всі політики від коаліції дружно і голосно кричали про те, що субсидії потрібно однозначно збільшувати. Виконали обіцянку чи ні? Я ж вам тільки що показав. Грошей, ні, я про те, що цих грошей вистачить чи ні? Тому що як у нас переглядають бюджет, ми бачимо по бюджету цього року. Його обіцяють переглянути ще, здається, з весни цього... Та, звичайно, не вистачить. Субсидій навіть в цьому році з цією ціною на газ не вистачило. І люди в різних регіонах, куди тільки не приїдеш, кажуть, що довже черги, штучні перепони, бюрократичні зачіпки. Все робиться для того, щоб людині не додати субсидій. І з урахуванням того, що збільшили ціни на газ, а зменшили ще субсидії, то цей прес буде тільки збільшуватись. І 40 мільярдів, які сьогодні населення заборгувало за газ, це не тому, що вони не хочуть сплачувати. Вони просто не можуть. Треба зменшувати тарифи, припинити цей тарифний геноцид. А вони роблять навпаки. Збільшують
ціну на газ, збільшують комунальні тарифи і зменшують кількість субсидій в проєкті бюджету. Ну, сьогодні вже в бюджеті. Ще одне важливе дуже питання – це все ж таки пенсіонери. З грудня місяця, до речі, підвищується мінімальна пенсія аж на 2 долари. Ну, це просто смішно, погодьтеся. В уряді говорять, що просто немає ресурсів на це підвищення. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? Можна додаткові якісь ресурси вишукати? Зараз? Ми показали ще перед першим читанням. Будь ласка, покажіть реальну інфляцію, вона буде 10%. Додаткові кошти отримає бюджет. Зменшить витрати на силовиків на 30 мільярдів, тому що вони отримують і так кожен рік все більше і більше. Припинить корупційні схеми, такі як вивоз лісу або видобуток бурштину нелегальний. І все, ви отримуєте гроші на пенсіонерів, на всі соціальні виплати для людей, щоб вони почули, що вони потрібні для держави. А не для того, щоб будувати поліцейську державу з бідним населенням і сподіватись, що ця поліція їх захистить від власних громадян. Абсолютно дика і неприйнятна ситуація. Юрій Анатолійович, ну, зрозуміло, що головним мотиватором бюджету 2019 року був Міжнародний валютний фонд. Оцей бюджет, в тому вигляді, в якому він вийшов, він, ну, це сорозмірна плата за той кошторис, який ми отримали, це дійсно гарна плата за ті кілька мільярдів, які ми маємо отримати. Невже ми без них не виживемо? Точно? Я вважаю, що уряд повністю переплутав пріоритети. Замість того, щоб підтримувати реальний сектор економіки, і от взагалі от в риториці уряду, там, прем'єра, міністрів, я жодного разу не чув фразу взагалі про робочі місця, про те, що потрібно дати пільги підприємствам, щоб вирівняти торговельно-економічний баланс. Вся риторика – давайте зробимо це, тому що інакше нам не дадуть кредит. Тобто абсолютно перепутали пріоритети. Вони перетворились в уряд, який шукає по світу гроші, дайте ще, от у вас був попередній сюжет, давайте ще обкладемо податком заробітчан, а не займаються власною економікою. І вже 2,5 роки вони не з'являються в парламенті всупереч законодавству і не звітують, як вони розвивають економіку, як вони долають економічну кризу. От все це зробило всю країну заручником такого уряду, який практично тільки просить кредити. Президента країни Порошенка, який піариться на речах, які несумісні з економікою і не мають нічого спільного з потребами людей. І вся ця сьогоднішня влада, вона потребує якнаймога скорішої зміни. І тому ми об'єднали всі опозиційні сили, об'єдналися в єдиний опозиційний фронт, опозиційна платформа «За життя», де приєднання до нас. І от ця соціологія, яка показана вами, вона дійсно реальна, тому що люди хочуть об'єднання опозиціонерів, щоб зняти цю владу. Ми на цьому шляху. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання.